Юні легкоатлети Чернігівщини на чемпіонаті України з легкої атлетики вибороли золото, срібло та бронзу у Кропивницькому. Так, перше місце у штовханні ядра взяла Олена Петренко з Козельця. На другу сходинку п'єдесталу у бігу на 400 метрів зійшов Віталій Тарасенко, вихованець обласної дитячо-юнацької спортивної школи з олімпійських видів спорту. Третє місце у бігу на 800 метрів посів Владислав Єгорко з Ріпок. Бронзову нагороду чемпіонату завоювала Вікторія Соломенник з Мене. За перемогу боролися 750 легкоатлетів з 26 регіонів України, повідомили у департаменті сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.